Мистецький альбом Таїна Пінзеля став першим українським каталогом творів геніального скульптора 18 століття. У виданні зібрані усі досліджені твори майстра, які є в нашій державі, таких 55. 27 із них Україна вперше представить на виставці робіт Іоанна Георга Пінзеля у Паризькому Луврі 21 листопада. Організацію виставки, перевезення та страхування робіт оплатила в основному французька сторона, розповідає дослідниця творів Пінзеля Віра Стецько. Тому й каталог виставки французькою мовою. Аби надбання, які залишив для українців Пінзель, знали і наші співвітчизники, мистецький альбом Таїна Пінзеля виданий і українською. Без допомоги меценатів, каже автор, не обійшлись. Альбом вийшов на двох мовах, приємно те, що на українській і на англійській, але оскільки він буде презентуватися у Луврі, то ми вирішили ще каталог і підписи під репродукціями подати і на французькій мовах. Ну, закономірно, що є великий матеріал довідковий, де ми показали, як Пінзель появився, скільки праць він виконав за своє життя, а разом з тим прекрасні, чудові репродукції. Сьогодні мені приємно будь-кому, хто приїжджає в Тернопіль, зробити подарунок якось сувеніра в цей каталог. Там інформація про Тернопіль, там інформація про Пінзель, це висока якість робіт. Окрім зображень творів Іоанна Георга Пінзеля, у каталозі розміщена туристична карта із позначками міст, де знаходяться роботи скульптора, музеї та храми, а також фотографії цих споруд. Працювали над виданням справді фахівці. Частину життя віддали дослідженню та збереженню творчості Пінзеля мистецтвознавці Віра Стецько та Борис Возницький. І хоча директор Львівської галереї мистецтв, герой України Борис Возницький, до часу, коли творчість Пінзеля оцінять у Луврі, не дожив, його напрацювання світ все ж побачили. Прикро, каже Віра Стецько, що серед експонатів у Парижі не буде скульптури Онуфрія з одноіменної церкви у Рукомищі Бучацького району. Це одна з небагатьох кам'яних робіт Пінзеля. Проте громада села скульптуру на виставку не віддала. Ми до Рукомища будемо їздити. Ми подаруємо оцю каталог. Ми будемо працювати, допомагати, тому що я переживаю. Робота зараз трошки в поганому стані. Її все-таки треба реставрувати. І я думаю, що на державному рівні ми будемо сприяти тому, щоб незалежно від того, що виставка не їде в Лувр, ця робота була реставрована.